Добрий день Іванові рідні! Добрий день люди, які знали його, добрий день село Терешки, між двох голубих озеру Білорусії. Це пише Джулія Новелі з Рима і просить вас не дивуватися, що незнайома вам сіньора знає вашого Івана, знає терешки між двох голубих озеру Білорусії. Мені довелося ділити з ним останні три дні його життя три величезних, як вічність, дні кохання, пізнання і щастя. Правда, богові треба було не дати мені поділити з Іваном смерть фатом або, звичайно, не розтала кучугура снігу, перешкодив мені розбитися в урвищі, якому я надала перевагу над крематорієм. Я хочу тільки сказати, що все моє подальше життя проходить у яскравому світлі, осяяному зустрічю з його особою, так само, як і моя скромна діяльність у союзі боротьби за мир, у видавництві. Про спілкової газети, нарешті, виховання сина Джеовані, якому вже 18 літ і який готується стати журналістом. Я дякую провідінню, дякую всім випробуванням, що випали на мою долю, дякую всім закономірностям і випадкові, що звів мене з ним. От і все, фініта.